А президент сегодня заявил, что его не информировали об объявлении подозрений руководителю ГФС и подчеркнул, что то, что задержание одного из топ-чиновников совершили без ведома главы государства, свидетельствует о независимости антикоррупционной системы в Украине. Це є дуже яскравим прикладом. Перше, що в Україні створена ефективна антикорупційна інфраструктура. Друге, яскравим доказом того, що це антикорупційна інфраструктура абсолютно незалежна. На сьогоднішній день пред'явлення підозри одному із керівників точно робиться без інформування президента.